І так, самий важкий бій сьогоднішнього вечора, як ви вже чули, в рингу 100-кілограмовий і найдосвідченіший сьогодні Юрій Горбенко, якому 35 років, і 107-кілограмовий Андрій Ковальов, який на 13 років молодший за свого суперника. Таке сьогодні у нас протистояння молодості і досвіду, я би так сказав. Тому що Юра вже такий досить, сказав би, старший воїн. Він ще починав, коли це тільки все зародилось, він тільки починав виступати по збірчих хідоноборствах, я його пам'ятаю. Так. Один з перших бійців в Україні, напевно, в цьому виді спорту. Так, так. А от Ковальов – це молодий хлопчина, який зараз перспективний. Нова хвиля, так скажемо. Так, так. І от зійшовся досвід проти молодості. Ну і в такій вазі, напевно, тут кожен удар може бути, як то кажуть, вирішальним. Тут, як кажуть, кожен удар, коли поцілить суперника, це як немов удар молотом, і, звичайно, тут дуже велика. Ну, ми бачимо зараз дуже хороший бекфіст від Юри Горбенка, на що йому відповідає хайкіком Ковальов. А все приходиться по захисту. Ми бачимо поки що Ковальов таку, скажімо, другим номером вичікує, працює. Так, ну, так. Можливо, намагається вимотати свого більш старшого за віком суперника. Це також, напевно, один з елементів стратегії ведення бою. Горбенко поки що захопив середину восьмикутника і намагається так домінувати. Так, помаленьку пресингує. Ну, подивимось, чия, як кажуть, тактика виявиться більш ефективною. Ну, Ковальов також не відсиджується тільки в обороні, так час від часу. Поки що парадоксальним чином ногами контратакує. Ось зараз. Бачимо, джеб попадає легенький Ковальов попадає в удар. Ну, Ковальов вищий на зріст, тому дистанція інша, так. Горбенко намагається увірватися на ближню дистанцію. Але не спішить, щоб не отримати на зустріч, тому що удар в тяжах на зустріч один може бути тільки. Так. Тут я кажу. О, бачимо, зараз лівий боковий попадає, але не центовано, закінчує ловкіком Горбенко. Ну, але поки що так Горбенко досить агресивно себе і впевнено почуває. Помаленьку пресингує. От хороший ловкік від Горбенка ми зараз бачимо. Ковальов поки що не спішить іти в атаку у відповідь, але так, мені здається, не все йому подобається в цьому бою. Так трошки, як кажуть, знову лоу-кік від Горбенка ми бачимо. Напевно, десь трошки агресивність Горбенка Ковальова дещо дратує, ну, але кожен б'ється так, як він вважає за потрібне, і Ковальову приходиться приймати виклики суперника, і отже Ковальов сам пішов агресивніше в атаку. Правда, до ударів справа. Ой, попадає правий крос. Попав, так. Ковальов. Попав. Досить намагається відігнати суперника зараз Горбенко, але так досить акцентований удар пройшов у Ковальова. Ну тут ви правильно замітили, що один удар може вирішити все в цьому бою. Як бачимо, поки що йде така убога ставка на ударну техніку. Подивіться, як Юрій Горбенко опускає ліву руку, бачите, і от це, напевно, вже підмітив. От, це зразу ж відповідь. Правий був крос від Горбенка, а попав в плече. Так, зважаючи, що Ковальов вищий на зріст, напевно, Горбенко трошки за низьку руку незручно, тримає. Так, незручно бути такий удар. Бачите, як працює Горбенко по рівнях, розбиває. Починає ногою, а от попадає десь рукою, намагається попасти в голову. Тут відволікає ногою. От хороша серія була від Горбенка зараз, але не всі удари дійшли до цілі. Не дійшли удари, так. Ковальов зумів витримати дистанцію для того, щоб не пропустити акцентований удар суперника. От трошки заряджається Ковальов на удар, як ми бачимо, і промахується, немає попадання. Так, схоже, що Ковальов хоче піймати от суперника на зустрічному ударі. Правий попав Горбенко. Ось. Чого слід було очікувати від Ковальова? Він чекав моменту входу в партер, він це зробив. Намагається зараз домінувати, зайняти позицію, в якій би міг наносити удари. Бачите, зараз сайт-контроль, він досить впевнено. От прийшов маунт, дуже неприємна зараз, так, зараз буде позиція для Горбенка. Горбенко піднявся. Хайкік до руки попав, хайкік попав. Просто красавчик Горбенко в такій складній ситуації зумів піднятися. Так, доля секунди, правда? Для свого віку просто досвід, але як бачимо, і спритність, так, і майстерність ще все при ньому. Бо здавалося, що критичні моменти настають для Горбенка. Ось зараз. Юра зараз може попасти в удар. Я бачу, він вже вцілив. Розізлив Ковальов свого суперника. Якщо ви бачили, там була січка. Якщо, як на мене, була січка у Ковальова над лівою бровою чи над лівим оком, бо я бачив кров.
Юра зараз знову опиняється. Ну, але так досить грамотно Горбенко блокує Ковальова. Так. Нічого не вдається зробити Ковальову, і тим часом закінчується перший раунд. Ну, непоганий перший раунд, правда? Досить динамічний для тяжів, це досить динамічний, вони не залежуються в партері, якщо йде діло до партера, вони встають. Досить так, динаміку хорошу насправді показують. Так, для тяжів. На хороших швидкості боксували, і досить було багато епізодів красивих, динамічних з обох сторін. От ми зараз бачимо хайкік у виконанні Ковальова, який попав у захист Горбенка. На вашу думку, в перший раунд за ким залишився? Це такий, якщо чесно, рівний поєдинок, тому що от Горбенко попадав в партері, але в стійці попадав, так? Але Ковальов переводив в партер. І якби такого чіткого домінування я не бачив. Тобто були позитивні моменти як в одного, так і так, другого так. З бійців, так? Ну, я в якійсь мірі, я думаю, віддаю перевагу Горбенкові, тому що він попадав і частіше попадав, ніж Ковальов. Так, так. Хоча там було два переводи в партер, але як це будуть судді рахувати, я не знаю. Ну, але Ковальов нічого в партері так і не зміг витиснути. Так, це було безрезультатно. Причому, якщо другий раз десь трошки допоміг Горг Горбенкові, то перший раз він просто сам зумів викрутитися і стати на ноги. Вдало. Напевно, це також судді повинні оцінювати. Рахувати, так. Такі моменти. І так, другий раунд. Бачимо, Горбенко ще не почався раунду, він вже йде вперед. Подивимося, яку зараз тактику на другий раунд оберуть суперники. Ну, але якщо другий раунд пройде в такій же боротьбі, то цілком ймовірно, що буде третій раунд. Бачимо, що Ковальов більш рухливий за Горбенка. Якщо замітило, Горбенко зайняв центр, а от Ковальов бігає навколо. Ну, але, напевно, зараз час буде працювати вже на користь Ковальова, все-таки 35 років. Зараз попадає серію Горбенко, відповідь йому зараз попадає Ковальов, закінчує свою серію хайкіком. Бачите, шукає партер. Зробив перевід в партер, прохід в ноги, вдався Ковальову. Але поки що і Горбенко, бачимо. Блокує. Так, блокує, тут використовує сітку. Бачите, сітку є. Молодець Горбенко, так, використовує сітку. Дуже ефективно використовує, він діє в обороні. Зараз іде Розманко, Ковальов далі шукає партера, тому що Горбенко триразовий чемпіон світу по тайландському боксу, він досвідчений ударник. Так, Ковальов розуміє, що його, кажуть, своє щастя треба шукати йому сьогодні в партері, напевно. Так. Ось не треба лишній раз ризикувати стійці, бо можна справді пропустити удар. Зараз зараз неприємна позиція для Горбенка. Все може закінчитись так. Для Горбенка, як кажуть, технічним нокаутом може закінчитись бій. Так. Ми бачимо, в такій вазі стільки ударів, це, звичайно, витримати буде. Вже рефері дає попередження, якщо не буде захисту, він зупинить. Юра захищається. Ну, поки що дуже тяжка, важка ситуація. І схоже на те, що буде завершення бою. Намагається забрати спину Ковальову і зробити задушливий прийом. Ми бачимо душення ззаді, чи вдасться йому це зробити, зараз ми побачимо. Ну, дуже важка ситуація зараз у Горбенка. Виживає, так сказати. Бачите, ноги не заплів Ковальов і може удушення не вийти. Тому що якщо Горбенко зараз робить кувырок вперед, то він просто перекотиться і не буде удушення. Але чомусь Юра не робить кувырок вперед. Бачите, ні. Можливо, вже немає сил. Можливо. Все-таки таку серію ударів він витримав. Ну і плюс все-таки другий раунд. Бачите, кричать ноги. Ноги треба заплести, тому що буде тоді розтягнення і можна зробити удушення. Ой-ой-ой, апкік. Ми бачили апкік від виконання Ковальова, не чекав його Горбенко. Молодець, перетерпів. Не перетерпів, не задушливий прийом від Ковальова. Ковальов не заплів ноги і тому не вийшов задушливий прийом. Самими руками там не можна було задушити. В результаті бійці в стійці продовжують поєдинок. І подивимось, кого залишилось більше сил на кінцівку бою. Ну, по логіці має більше залишити сил Ковальова. Так, Горбенко дійсно вже дуже так. Бачимо, вже хлопці стомилися, справді. Динамічний поєдинок нам показують, насправді. Дуже багато сил забирає в важкій вазі. Але важко тут. Зараз битва характеру. Ой, який хайкік у виконанні Ковальова. Лівий боковий попадає, легкий правий попадає. Але немає акцентованого попадання, тому і немає нокауту. Бо немає вже сил ні в того, але звичайно. Ну все-таки за рахунок молодості Ковальова трошки більше сил. Опускає руки Ковальов, може пропустити удар зараз від Горбенка. Зараз, Горбенко важкий удар має насправді. Горбенко, напевно, зараз збирається на те, що робить ставку на один удар. Так. Ковальов. Бачимо лівий з боку, але... Руки опускає Ковальов. Стомилися справді дуже сильно. Дуже втомились обидва бійці.
Арбітр попереджає, якщо потрібно активніше діяти. Так. А буває таке, що двох знімають за пасивність? Дають попередження, знімають бали в ході того. І на результат поєдинку це суттєво впливає. А тут обоє однаково пасивно себе почали вести. Ой, хороший хай-кік від Ковальова, але удар не був чіткий. Ну, я так думаю, що Ковальов зараз розуміє, що треба додати в активності, так, і тоді пересингувати треба. Так. Повинна залишити за ним, все ж таки якось дивно, знаєте, Горбенка можна зрозуміти. Горбенко чекає на одне попадання. Бачите, чекає на попадання. Як на мене, зараз домінує Ковальов. Ковальов, звичайно, так, його перевага. Ну, за рахунок, як вже ми говорили про молодість, все-таки 13 років різниці. Дивиться в знаки, так. І звичайно, що Горбенко, дуже ми бачимо, навіть важко назвати його спробу ударами. Правда, Ковальов не набагато відрізняється в кращу сторону. А якщо взяти до уваги ще різницю віці, то фактично ось зараз. Починає добивати в партері Ковальов. Ковальов. Це, так, я думаю, це вже скоріше не буде перевід від в партері, це просто вже від падіння, безсилля. Від безсилля. Так. Сили залишають Горбенка, він опинився. Бо насправді людям може це здатися невидовищно, але я розумію, я так 110 кілограмів важую, коли ти по 5 хвилин борешся чи б'єшся, дуже багато сил забирає. Я хлопців розумію зараз, чому зараз вони пасивний поєдинок. Напевно, щоб їх зрозуміти, треба побувати на їхній шкірі, як то кажуть. Однозначно, так. Ну, але я думаю, що багато хто уявляє собі, що зараз відбувається з одним і з другим. Своєрідна битва характерів, волі зараз відбувається. Все ж таки, це не легковаговики. Так, так. Кожен удар, як то кажуть, немов кувалда. І ось лунає гонг про закінчення другого раунду. Ми подивимось. Неймовірний, яскравий, завершив. Як на мене, перевага тут зараз була за Ковальовим. Що нас вирішать судді, зараз будемо бачити. Ну, якщо вони вирішать, що треба проводити третій раунд, це буде просто таке знущання над обома. Бачимо, як кажуть, ні одного, ні другого немає навіть сил стояти на ногах. Так. Але з останніх сил, бачите, ніхто не сідає. Це от спеціально, щоб показати свою, що я волю, так, волю, не зламатися перед суперником. Вони стоять з останніх сил, але стоять, не сядуть. Це з психологічної точки зору насправді правильно, дуже впливає на тебе суперник під час поєдинку, бо один потратив багато сили, другий. Ну, подивимось, яке рішення прийняли судді. Зараз об'являть рішення бокових суддів. Ну, як на мене, то переміг, напевно, все-таки Ковальов. Активніший був. Одноголосним рішенням судді перемогу здобуває спортсмен з червоного кутка рингу Андрій Ковальов! Андрію, знову ж таки, хочемо тебе запросити на середину, але просто, щоб подякувати тобі за яскравий бій, який доводить, що воля до перемоги – це понад усе. Ваші облески! Андрію, скажи, будь ласка, так відверто, чесно, ти коли-небудь в житті боявся свого суперника? Ні, ні разу. Треба підходити дуже строго к этим, ну, к этим всему, к этим мероприятиям. Поэтому страх – это слабость. Ну, я можу сказати, що більшість суперників, дивлячись на тебе, вони тебе справді бояться. І це дуже хороший момент в твоєму житті. Кому присвячуєш перемогу? Родним, близьким, всім, хто мене знає. Пацани, Сабрьок, Тім, тренуйтесь, будете дратися, як я. Хороший тост практично. Привітання для будь-якого спортсмена. Ваші облески, Андрію, дякуємо. Ну що ж, ось ми і прожили, немов би, невеличкий шматок життя, наповнене кровом, кров'ю і потом, силою, мужністю тих спортсменів, бійців, які з'являлися тут в октагоні. Ну і звісно ж, попереду нас чекає окраса сьогоднішнього...